Олександра Колесника затримали сьогодні. Причиною стало зникнення 30 тисяч тонн цукру із аграрного фонду. Скоріш за все, була застосована фінансова схема, що дозволила збагатитися на сотні мільйонів гривень. За збігом обставин, Колесник сидів у тому ж кабінеті, що й сумновідомий діамантовий прокурор Корнієць. Було встановлено, що протягом червня-грудня минулого року внаслідок незаконних процесуальних дій даним прокурором було винесено ряд процесуальних рішень незаконних, згідно з якими цукор було виведено з даної бюджетної установи із державної власності та передано у власність приватних структур.